Туреччина з Іраком на межі дипломатичної війни. Анкара відмовилася видати іракського віцепрезидента Таріка Аль-Хашімі. Турецький прем'єр-міністр Реджеп Таїб Ердоган не вірить у обвинувачення, які висунули аль хашімі Нещодавно Ірак засудив політика до смертної кари за нібито терористичну діяльність. Його звинувачують в організації спецзагонів, які у грудні минулого року знищували шиїцьке населення країни. Чиновник уник арешту, втік спочатку до Ірану, а потім до Туреччини. Після того, як американські війська залишили Ірак, шиїцька влада розпочала репресії проти суннітів.